Всі приїхали. Я дуже е, тішуся, що ми зібралися тут. Чому тому що це дуже важливий крок в житті нашої індустрії і в житті асоціації? Ми ж е, вважаю, що йшли до цього дуже багато років, і ми, як е, команда правління, е, як вже сказали наші чарівні дівчата, що ми думаємо і намагаємося зробити. Наше середовіще вище краще. Тобто, наші пріоритети перше це створити довгу монітізацію для наших компаній. Тобто, створити кращі умови. Це експорт, замовлення, надходження грошей. Можете називати це, як вам зручно. Це захист бізнесу. Я бачу членів асоціації, тут, яких ми відвоювали в цьому році. з Рук Митниці, і відвоювали від. І зараз воюємо з Андрій Валерійович привіт Павлу Яковлевичу, який в нас очолює цю платформу. І зараз теж воюємо за члена Асоціації на Одещині. Тому це друге питання, яким ми дуже плідно займаємося. Тому всіх прошу, якщо у вас виникають будь-які проблеми. з Державними установами, або з контролюючими органами звертатись до асоціації, тому що ми вже е, на сьогоднішній день доказали, що ми можемо е, вибачте, довели, що ми можемо е, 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 ефективно боротися і, і вирішувати е, ці проблеми. Е, що таке для нас е, е, асоціації або рух? Е, для мене показник, це те, що а ми збільшились за рік більше ніж або скільки з моменту того, як ви прийшли до влади, на сто компаній. Так, 120 компаній, і е, я дуже радий е, цього. 182. Е, я дуже радий, що е, ми не просто збільшуємося в кількості. Що в нас е, запрацювали дуже класні інструменти або Механізми всередині асоціації це спільна робота, це торгові місії, які вже починають давати свої результати. Це робота між членами ОАМ, це підтримка наших постачальників, які з кожним разом займають все більше і більш проактивну позицію і створюють для наших меблевиків все кращі умови. Це наша школа управління меблевим бізнесом, яка вже випустили більше ста компаній, які стали працювати краще, які стали більш експертоорієнтованими. І наступний крок це ця виставка, яка має в наступному році створити ще один прорив. Це в чому ж буде цей прорив? Перше, це в тому, що ми будемо партнерами власника виставки. Тобто ми не будемо третя рука або четверта. Друге, ми не ставимо перед собою задачу заробити на цій виставці. Тобто Українська асоціація мебливиків не має права заробляти або там, створювати якийсь прибуток. Наша задача вона стратегічна задача це розвиток української меблевої галузі. Чим нам допоможе ця виставка? Тим, що ми зможемо зробити те, що не може робити жодна приватна компанія. Тобто залучити партнерів, це міжнародні фонди, які тут присутні, і це наші партнери, це ІБРД, Європейський банк Реконструкції і розвитку, це USAID. Це Міністерство економічного розвитку і експорт промоушен офіс. Це наші дуже надійні партнери, які дуже сильно нам допомагають. І чому ж вони нам допомагають? Тому що ми відкриті, тому що ми прозорі, тому що ми дійсно даємо результати. Але ну, багато з вас кажуть, що все дуже так у вас ідеально. І ви, ви дуже. Ну, ви дуже прав правильно е задасте мені таке питання, е тому що я вважаю, що ми це можливості, які ми створюємо. Але чи використовують наші члени до кінця ці можливості? Ні. І один з таких е прикладів це наші торгівельні місії. Тобто, остання торгівельна місія була зворотня. Це було, е я не пам'ятаю. Е е так, 15 архітекторів, баєрів з Ізраїлю, які привезли, приїхали, привезли свої проекти, і після цього в нас було 250 зустрічей в Україні. Але після цих зустрічей в нас було тільки виїзд двох компаній до Ізраїлю, щоб дотиснути цих баїв. Тобто, у всіх, хто зустрічався, були і є контакти, всі мали змогу. Дотиснути, більш проактивно діяти. Але думаю, що це процес, і ми будемо на цьому наголошувати, що асоціація не дає замовлення, вона не розподіляє замовлення. Всі, всі замовлення, які приходять в асоціації, до них має доступ дирекція, яка в той же час це висвітлює на сайті і в закритій групі УАМ. Плюс, я розумію, що в нас була, Ну, я не розумію, я знаю, що в нас була дуже класна зустріч з байерами з Чехії, Німеччини ну, чехо-німецький концерн, і вже після цього є одна угода. Ще друга підписана, також компанія А, вже дві угоди є. ну от, Тобто. Це, е, то, чим, е, то, е, ну, це то, чим це те, що нас дійсно тішить, і е, крок за кроком ми хочемо створити цю культуру, коли е, ми створюємо можливість, а члени асоціації її використовують. Тобто, не, е, я е, на цьому наголошую, тому що. От ми були з Андрієм Валерійовичем на міжнародній виставці в Познані і зустріли одного меблевика, який сказав, що він з радістю вступить в асоціацію. Після того, як ми йому розпишемо план продажів, скільки ми йому зробимо надходження. Ну, тобто, це ну, реальна історія.